поздравить с праздником. Поздравляю! Поздравляем! Здоровья! Спасибо за победу! Спасибо вам! Спасибо за победу! Здоровья! Спасибо за победу! Спасибо за победу! Ура! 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 Чтобы вы всегда были в строю и вам долгих, долгих и прекрасных лет жизни. С Днем Победы вас! Ура! Коллектива всего нашего экипажа на встречу поздравления ментору Моги. Вам самое главное здоровья, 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 віри в майбутнє. Дякую вам за той труд, за ту саму віддану працю і службу, яку ви посвятили державі і виконали свій обов'язок честі і гідності під час захисту нашої землі. Дуже вдячні. Ми вірні вам, вірні всьому тому народу, який виступив на захист тоді в ті 40-ві роки і захистив нашу землю від такої нечисті, яка прийшла на нашу землю. Дай Бог здоров'я, чистого неба, наснаги і всього найкращого. Ми з вами. І ветерани Одещини теж з вами, як завжди. Иван Трофимович, мы вас не подведем, будем держать, как вы. Готовьтесь. Спасибо огромное.